п'ятих, а виходить така абсолютна паралель, ну, на яку ти не можеш не реагувати. Дуже раджу зараз пройти про це розповідати. А також дуже раджу, це ще не поради про що почитати, але дуже раджу вір про я виросла у Київській в Венеції. Прекрасний вір. Так, прекрасний вір і страшні водночас. І добре, що наша Київська Венеція нічого не знає про бомбардування і про ракети, але наші інші міста і містечка знають про бомбардування і про ракети. Це відчуття кінця мирного життя, такої втрати раптової мирного життя, воно теж дуже точне. Це вірш про Другу світову війну. Я два Катерини прочитаю вірші, які називаються «Райська елегія». Зажурилася Єва і Адам заклопотаний хлопець. І тепер прошу. Зажурилася Єва і Адам заклопотаний ходить. І по сивілі хмари висмикує Бог бороди. Щось у цьому раю вже нічого не родить. Вже нічого не родить, тільки родять запретні плоди. Бог трясе кулаками, та що ж це настало за врем'я? Кинеш оком з небес, а запретні плоди оніно. Єва сушить узвар, Єва робить із них варення. Засипає у бутлі і вже шумує вино. Це довга елегія, та я теж раджу її дочитати вам, але цей образ Єви біблійної, яка сушить узвар, так як це робили наші бабусі, яка робить з цього сушеного сушених яблук і груш варення і бутлі, з яких воно поступово перетворюється на вино. Це такий дитячий спогад, який цій конфігурації біблійної рамки він неймовірно звучить. Ну, а щодо того, які книжки все-таки прочитали? Я вважаю надзвичайно важливо. Перше, Марусі Цурай. Попри все, що отакий образ Марусі Цурай мені дуже не подобається, тому що не буду про образ, ти вже заінтригувала, давай хоч пару слів. Маруся Цурай представляється як перша українка. Насправді це вигадка російських представників російської літератури 19 століття, так званої української школи, які були зачаровані Україною як такою політичною країною. І от один з них вигадав Марусю Цурай, написав її біографію, і далі ця історія почала жити. Це ціла довга, ну, тобто він її не на порожньому місці вигадав, він її витягнув з маленького речення, яке звучить в історії русів, там є полковник Цурай, і в нього є донька. Це буквально коротке речення, і потім в нього виростає міф про Марусю Цурай. Тобто мені не подобається, що українську жіночу літературу починають від вигаданої фігури, які приписують певне коло народних пісень, які всі знають. Пісні, музикознавці говорять, що це пісні написані на початку 19 століття. Це значно пізніше, ніж ці події, нібито, коли відбуваються навколо Марусі Цурай. Чому я раджу цей текст обов'язково Ліні Костенко прочитати, тому що без Марусі Цурай не було би сьогоднішнього усвідомлення українців як певної політичної нації. Тому що Маруся Цурай – це текст, який виходить в час, коли про козацьку культуру не можна говорити історикам відверто, а не можна професійно працювати з епохою бароко, не можна професійно працювати з козацькою темою, можна тільки тенденційно з нею працювати. І оцей текст Ліни Костенко, він раптом відкриває дорогу до цього козацького дискурсу, до розмови про козацьку, до розмови про українське бароко. Не про те, що це були, як заведено було, знаєте, говорити там шаровари і коло розмов про козаків цим десь і обмежувалося. А Ліна Костенко змальовує у цій поемі Маруся Цурай державу, козацьку державу з усіма атрибутами держави, зокрема і з таким важливим атрибутом, як
розумієте? Тобто ми були самодостатньою нацією.